Поки один Сашко готує спорядження, я хочу познайомити вас, шановні глядачі, з іншим скелелазом. Знайомтесь, це Олександр Храпаченко. Він буде навчати нас сьогодні правильно бухтувати мотузку. Тож, Сашко, розкажи, як це потрібно правильно робити. Для того, щоб легше транспортувати вірьовку, нам потрібно її, правда, змотати. Є декілька видів бухтування вірьовки, але ми використаємо найпростіший, найлегший. Зложуємо вірьовку такими кільцями. Так от. Він більш швидкий вид і більш зручний. Можна я спробую, як це Так. треба робити? Так, беру тут так. Тому одне кільце тримаємо. Ага. Це в одну сторону. Я Так от, зрозумів. друге кільце. Цією рукою собі допомагаємо. Тобто отак, да? Правильно я роблю чи ні? Отак от. Раз. Ага, отак. Просто правильно руки потрібно поставити так от. Ага, взяв. А цю руку Сюди. оп. Мені здається, ці тренування допоможуть вам в плаванні. Подібні рухи просто. Шановні глядачі, ви знаєте, після бухтування 150 метрів мотузки на скелі вже навіть не хочеться лізти. Але варто попробувати, я думаю. За допомогою вісімки ще можна страхувати людей, які лазять з верхньою страховкою. Ми беремо вірьовку, вставляємо восьмерку, пропускаємо через карабін. Якщо у нас муфтовані карабіни, замуфтовуємо. От. І посилається команда наверх, страховка готова. Що треба казати? Спитай, чи страховка готова хоче. Страховка готова! Страховка готова! Gotta take it from me.